Вітаю! У прямому ефірі на Суспільному «Тема дня». У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні мова піде про шкільних поліцейських. Впродовж місяця у Хмельницькому реалізується проєкт «Шкільний офіцер поліції». Про те, що вдалося зробити за цей час, ми поговоримо згодом. Та спершу сюжет подивимося. 38 шкіл та 4 шкільних офіцера. У Хмельницькому розпочався проект «Шкільний офіцер поліції», мета якого – профілактика правопорушень серед дітей та безпечний навчальний процес. За словами заступника начальника Головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альони Стрижак, для даної програми були відібрані працівники поліції, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідний сертифікат. Наразі за цими 4 людьми школи в місті розподілені. Ми будемо переважно працювати в місті Хмельницькому, хоча ми обласне управління, але додатково до міста ми ще виїжджаємо в райони. Перший урок проекту «Шкільний офіцер поліції» провели у стінах Хмельницької гімназії номер 2 для учнів 5 класу. Директор гімназії Віктор Байдич розповідає, подібні зустрічі потрібно проводити частіше. Чим частіше будуть ці зустрічі, тим, я думаю, що ми унеможливимо або зменшимо кількість правопорушень і сьогодні, і в наступному. Я переконаний в тому, що такі зустрічі, вони дають дітям безпосередній контакт, спілкування з правоохоронцями, коли вони чують з перших джерел головні меседжі, які вони озвучують для молодих людей. Поліцейські зосереджуватимуть свою роботу на проведенні занять із учнями за програмою «Школа і поліція». Лейтенант патрульної поліції міста Хмельницького Андрій Капура, який виконує роботу шкільного офіцера, розповідає, що працюватимуть на попередження правопорушень. Основна мета проекту «Шкільний офіцер поліції» – це забезпечити безпечне середовище дітей в навчальних закладах, на вулиці, вдома, а також попередити та зменшити вчинення ними правопорушень у майбутньому. За словами Андрія Капури, окрім розповідей у ігровій формі про права дітей, в школах Хмельницького облаштують інформаційні дошки з контактами шкільних офіцерів поліції. Отже, сьогодні у нашій студії Ганна Стрембіцька, інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Хмельницькій області, старший лейтенант поліції. Доброго. Вітаю вас. І Світлана Курська, поліцейська рота номер 1 управління патрульної поліції у Хмельницькій області, капрал поліції. Доброго вечора. Отже, мета проєкту – профілактика правопорушень серед дітей та безпечний навчальний процес. Пані Ганно, яким чином почали здійснювати профілактику правопорушень у хмельницьких школах? Ми почали заходити у кожен навчальний заклад, знайомитись з адміністрацією, працювати з учнями, проводити цікаві уроки, бесіди і, звичайно, у такій ігровій формі спілкуватися з дітьми. І ми сподіваємося, що все ж таки попереджувати правопорушення. А освітні заклади готові співпрацювати з шкільними поліцейськими? Так, направду, нам це дуже приємно. Департамент освіти з задоволенням підписав меморандум, згідно якого ми працюємо з усіма навчальними закладами шкільними нашого міста. І адміністрація шкіл з задоволенням нас зустрічає. У нас складений графік, згідно якого ми відвідуємо всі наші навчальні заклади. Адже потрібно працювати усім, і батькам над своїми дітками, і вчителям, і адміністрації, звичайно, поліцейським. І коли ми всі разом почнемо працювати, об'єднаємося, тоді ми досягнемо нашої мети. Ну, от у школах педагоги навчають дітей правилам безпеки, поведінці у різних ситуаціях. Чи не буде от ваша робота дублювати роботу педагогів? Ні в якому випадку. Ми всі говоримо, по суті, одні ті самі речі, але різна зовсім подача. Ми люди у формі, нас діти по-іншому сприймають, нам це дуже подобається. Ми приходимо у формі, розповідаємо наші власні приклади, які трапляються з лінії, вони бачать, що все це серйозно. Ми їм подаємо інформацію, ми трактуємо закон обов'язково. Крім того, що ми розказуємо, що можна робити, що не можна, де ця межа все ж таки, яку не варто переступати, ми ще підкріплюємо все законодавством.
І, звичайно, ми намагаємося це дуже легко подати, знову ж таки, в ігровій формі, для того, щоб не обтяжувати дітей, щоб це не була сугуба лекція, що ми говоримо, всі мовчать. Ми одразу налаштовуємо на діалог, на бесіду, дітки дуже гарно розкриваються, і ми разом обговорюємо різні теми. Тому це ні в якому разі не повторення, просто кожен спеціаліст у своїй сфері, кожен подає по-різному дану інформацію. Тобто, таким чином у вас відбувається спілкування з учнями. Пані Світлано, які теми є у вашій навчальній програмі? В нас є спеціальний посібник, в якому зібрана низка тем, з якими ми вже безпосередньо спілкуємося з учнями. Наприклад, для молодших класів це, як правила дорожнього руху, тобто безпечна дорога до школи, це дитина-незнайомець, дитина-незнайомий предмет і тому подібне. А вже для старших класів це в нас відповідальність за порушення певних правил та норм, вирішення конфліктів, булінг і так далі. Тобто в нас є конкретний перелік, по яких ми вже безпосередньо спілкуємося з нашими учнями. Угу. Ви особисто вже спілкувалися з дітьми? Так, звісно. Всі ці теми, так, як, звісно. Як ви кажете. Вже неодноразово. А в школі навчаються діти різного віку? Так. І зовсім маленькі, і до сам найстарших. Чи адаптовані оті теми, які є у програмі, до віку дітей? Так, абсолютно вірно. Всі теми є адаптованими для різного віку учнів. Тобто, і взагалом ми намагаємося абсолютно всю інформацію, яку ми преподносимо для учнів, викладати її в не формі просто лекції, а в формі діалогу, спілкування з дітьми. Тобто кожного разу ми, коли говоримо, то я не розповідаю сухо якусь інформацію, а довожу дітей до того, щоб вони самі мені дали відповідь на те чи інше питання, яке я їм задаю, по тій темі, з приводу якого я до них і прийшла. А з якими віковими категоріями потрібно працювати більше, з якими менше? Не можу сказати, що потрібно з якимись віковими категоріями працювати більше, а з якимись тобто менше. Це не залежить від віку? Так, взагалі немає ніякого це значення, так як робота повинна проводитися з абсолютно всіма дітьми, починаючи з дитячого садочку, що ми і робимо. От ви згадали про булінг. І для запобігання булінгу Верховною Радою прийнято відповідний закон. Так, вірно. Статтю 173, як тут написано, 173 стаття, її доповнили визначенням булінгу. І там вказується, що цькування може відбуватися за допомогою засобів електронних комунікацій. Як будете впливати на цей процес? Чи ви будете відслідковувати соціальні мережі? Яким чином? Безпосередньо для відслідковування самих соціальних мереж є спеціальні органи, яким цим займаються. Ми ж проводимо превентивну діяльність з учнями. Тобто ми розповідаємо їм про те, що не потрібно робити відео та фотознімки та викладати їх в соціальні мережі без дозволу особи, яка є безпосередньо зображена на тому відео чи фото. Ми говоримо їм про те, що є відповідальність безпосередньо передбачена за це. Також все, що стосується інтернет-простору, ми розповідаємо дітям, як безпечно потрібно спілкуватися в соціальних мережах, не переходити ні по яких посиланнях, які, наприклад, приходять їм з невідомих контактів, а також не вступати в спілкування з незнайомими особами, які намагаються з ними спілкуватися безпосередньо в інтернеті. Пілотний проєкт, який стосувався роботи шкільних поліцейських, розпочато ще у 2016 році у 4 містах України – Києві, Львові, Одесі та Івано-Франківську. Чи врахований оцей досвід роботи поліцейській попередній у запровадженому проєкті?
Можна я дам відповідь? Да, будь ласка. Да, звичайно. Спочатку це були пілотні міста, як ми вже сказали, 4 міста. Була проведена цікава робота. Протягом року вчителі могли дивитися за роботою шкільних офіцерів поліції, а також як змінювалась поведінка учнів при цьому, як впливалися ці бесіди. В кінці року вони заповнювали анкети, де давали свій відгук. І вже в результаті опрацювання даних анкет було прийнято рішення запровадження даного проєкту по всій території України. Наступні у нас були ще 12 міст, де минулого року запровадився даний проєкт. І вже цього року, вже до кінця, всі міста приєднались до цього проєкту, адже він дійсно показує хороші результати. Тобто в Україні вже в усіх містах? Да. Хмельницький був практично заключним містом. Я хочу сказати, що вся ця робота проводиться у нас вже майже 3 роки в місті Хмельницькому. Так. Просто раніше це була одна людина, яка працювала, не було підписано меморандуму. Це по запиту вчителів, батьків, дітей приходили поліцейські і працювали з дітьми. Зараз же ми уклали меморандум, підписали домовленість. У нас вже є чітка програма, у нас є складений графік, згідно якого ми приходимо. Напередодні нам вчителі дзвонять, кажуть, які це будуть класи, де необхідно провести бесіду. Ми вже приходимо, безпосередньо працюємо. Я зрозуміла. Ну, ще до вас одне запитання. Ви вже сказали, що у Хмельницькому розподілені школи, і працює 4 поліцейських. Вони пройшли відповідну підготовку і от приступили до виконання своїх обов'язків. Як часто вони відвідують закріплені за ними школи? Кожного дня шкільні офіцери поліції працюють у навчальних закладах. От згідно графіка. Припадає на одну школу по черзі, всі школи по черзі. От десь приблизно раз в 2-3 тижні шкільний офіцер поліції відвідує одну і ту саму школу. Окрім того, у нас ще є дошкільні навчальні заклади, які ми відвідуємо, а також вищі навчальні заклади. Але програма розрахована саме безпосередньо на загальноосвітні навчальні заклади. Ну, для того, щоб поспілкуватися з поліцейським, розповісти йому про якісь свої проблеми, чи то учневі, чи то батькам, до речі, ви з батьками працюєте, так? Так, обов'язково. Це і батьківські збори, або в індивідуальному порядку до нас телефонують, або звертаються батьки, і ми вже на їхні прохання приходимо в школу, працюємо як з ними, так і з вчителями. Як звернутися до шкільного поліцейського? Ви даєте номер телефона, ви говорите, приходьте от в той чи інший час, в той чи інший день. Саме з батьками? Так. Маєте на увазі, так? Да? У нас ну, і є дітьми сайт. Також. Сайт управління патрульної поліції в Хмельницькій області на Фейсбуці, де усі бажаючі можуть поставити свої питання, залишити прохання. Ми, звичайно, зв'язуємося. Вона питав, врешті-решт, позвонити на 102, можна поцікавитись, як з нами поспілкуватись. А взагалі в кожній школі, у всій адміністрації, це у директора, завуча з виховної роботи, є контакти, наші контакти. І, звичайно, будь-який батько, мати може підійти до адміністрації і поцікавитись нашими контактами, взяти і з нами зв'язатись. До того ж, адміністрація може надати інформацію, коли ми буваємо в навчальному закладі. Ми хоч і відвідуємо, наприклад, один раз там на 2 тижні навчальний заклад, але ми там проводимо цілий день, це 4-5 уроків. От, із задоволенням спілкуємося з всіма бажаючими. Якою кількістю шкіл опікується один поліцейський? Різне навантаження йде на кожного поліцейського. Якщо ми говоримо про 2 поліцейських, які займаються виключно школами, це Світлана і Андрій у нас, у них йде по 15 шкіл на людину. Якщо це ми говоримо про мене і ще одного нашого колеги, там вже менше шкіл ми ділимо, тому що ми ще займаємося іншим напрямком, таким як зв'язки з громадськістю. Чи достатньо одного поліцейського на таку кількість? Звичайно, хотілося б, щоб за кожним навчальним закладом закріплявся один поліцейський. Це наша мрія, мрія всіх поліцейських, вчителів, батьків, дітей. Але тим не менше ми радіємо з тим, що взагалі цей проект запустився, адже це щось дуже нове для нашої України, для нас усіх. І 4 поліцейських – це набагато краще, ніж
Немає жодного. Хоча у нас є ювенальна превенція, яка також здійснює превентивні заходи. І ми в свою чергу, і взагалі нам подобається, що дуже багато різних служб зараз все більше і більше приділяють уваги саме профілактики. Адже ми, патрульна поліція, мало того, що ми і притягуємо до відповідальності людей, ми ще все ж таки велику дуже частину нашої роботи приділяємо на те, щоб це не сталося правопорушення, щоб його попередити. І я думаю, якщо ми будемо працювати от саме з дитячого садочка, вчити, що поліцейські – це друзі, нам потрібно довіряти, вчити батьків, що не потрібно лякати дітей поліцейськими. Знаєте, нас так шукають бабая, да? Чим легше залякати дитину, а потім дивуються, що діти в конфлікті з законом і бояться поліцейських. Тому ми от самого такого маличку вже працюємо і сподіваємося, що будуть свої результати. До речі, от на офіційному сайті патрульної поліції я побачила таке звернення. Зацитую. «Шановні батьки, окреме прохання до вас. Будь ласка, не лякайте дітей розповідями про те, як поліція прийде і забере їх у в'язницю». Що, є такі, що бояться? Є. Є, і ми бачимо от батьків, неодноразово, які лякають власних дітей нами. Ми бачимо це, коли патрулюємо, їдемо по місту, йдемо у формі, коли батьки підходять і кажуть, ну бачиш, догрався, зараз тебе поліцейські заберуть. І в той же час ми бачимо такі випадки, коли дитина губиться, бачить поліцейського в парку, і замість того, щоб підійти попросити про допомогу, починає тікати, тому що він знає, що він загубився, значить він винен, не послухав маму, а мама казала, не будеш слухатись, віддам тебе поліцейському. Тому тут велику роботу потрібно ще й проводити з батьками. Адже потрібно шукати якісь інші важелі впливу на дитину, ніж лякати правоохоронцями. Але, на щастя, це поодинокі такі випадки, можна сказати, коли діти нас дуже-дуже бояться. В основному, навпаки, раді бачити, з задоволенням ми їм розповідаємо про нашу роботу, показуємо наше обладнання, даємо поміряти бронежилет, показуємо, що у нас є, жилеточки, вчимо їм правилам дорожнього руху, показуємо рухи регулювальника, свій автомобіль демонструємо. Дітки з задоволенням розказують віршики, співають пісні. Гучномовець і радіють нашому приїзду. А до шкіл ви приходите зі зброєю? Ні, ні в якому ні, випадку. Ні. От ще цікаво таке питання. Шкільний поліцейський – це той поліцейський, який працює у школі з учнями, чи на батьківських зборах, ви сказали, чи з педагогами. А є така необхідність, чи входить у ваші, ну, не обов'язки, напевно, а компетенції приходити додому до школярів? Якщо у нас надходить звернення на 102, де дитина, можливо, в неналежних умовах виховується, або є скарги щодо виховання дітей, щодо батьків, які порушують там певні права, то, звичайно, тоді направляється до нас звернення разом зі службою у справах дітей, ми можемо приходити в сім'ю і дивитися, контролювати. Ви просто контролюєте, а якщо є там справи служби, є, да, то це вже превенція? Так, да, є превенція, є служба у справах дітей, які безпосередньо займаються. Але всі випадки, пов'язані з діями неповнолітніх, звичайно, потрапляють до нас, ми їх опрацьовуємо і так само впливаємо і контролюємо. Тобто ми не тільки проводимо профілактику, а якщо є якась конфліктна ситуація, ми обов'язково її розв'язуємо. Якщо ми бачимо, що дитина приходить в синцях, можливо, є ще якісь інші скарги, підозріла поведінка, то ми тоді розбираємося, ми говоримо з батьками, ми дивимося, ми копаємо глибше, а не тільки, що ми прийшли, провели бесіду і пішли, звичайно. Ну, ти говорила, що діти відкриті, а про що вони вас запитують? Ну, там ви розказували, що ви їм автомобілі показуєте, а стосовно от тих правил безпечної життєдіяльності, якихось поведінки у суспільстві, у таких ситуаціях, можливо, не зовсім знайомих дитині. Про що вони вас запитують? Запитання інколи бувають
просто надзвичайно цікавими і навіть дуже неочікуваними. Наприклад, одного разу, коли я спілкувалася з дітьми, безпосередньо це відбувалось біля автомобіля, ми показували дітям патрульний автомобіль, розповідали, для чого в нас всі прилади, які знаходяться в ньому. І це відбувалось на протязі дуже довгого часу, так як було багато класів. І одна дівчинка до мене підійшла і запиталася, а звідки у вас стільки терпіння? І мені просто настільки було це приємно почути, бо дійсно терпіння потрібно мати дуже багато для того, щоб залишатися завжди спокійним, рівноваженим і обов'язково доносити дітям ту інформацію, яку вони хочуть почути, яка їм буде необхідною. Запитання бувають також дуже різного роду з досвіду нашого, безпосередньо з тих випадків, які в нас відбувалися, коли ми були патрульними поліцейськими. Питання бувають надзвичайно цікавими, надзвичайно різними, тобто навіть... Чи є у нас зброя? Яка вона? Покажіть. А чому так, ви чому собою без зброї взяли? А ви стріляли? А скільки раз? А що у вас там таке саме страшне траплялося? Вони хочуть я дуже зараз... багато історій почути. А діляться вони з вами секретами якимось? Так, діляться. І особливо це... відбувається в той момент, коли, наприклад, десь вчитель виходить. Коли вчитель виходить, вони починають набагато спокійніше себе якось поводити. І так, дійсно, інколи розповідають про ті ситуації, які конфліктні, можливо, витрапляються в них в класі. І просять, щоб ми безпосередньо допомогли їм в вирішенні тих чи інших ситуацій, які в них сталися. Тому це абсолютно... Як ви відчуваєте, довіра до вас є, з'явилася вже? Знаєте, дуже важко. Ми в основному ж приходимо... один раз в клас протягом року, максимум два рази. В основному це по одному разу, щоб охопити побільше класів. І дуже важко за один урок встановити контакт з дітьми і ще й викликати довіру для того, щоб вони розповіли все, відверто поговорили, чесно вести бесіду. Поставили свої запитання, розказали, що їх турбує, надзвичайно важко. Тому ми радіємо, коли діти відкриваються, підходять дуже часто на перерві, дуже часто підходять і тихенько на щось запитують, радяться, консультуються. При класові це рідше буває. В основному там сміються, ну, запитують. Звичайно, про якісь секрети наодинці треба розповідати сам на сам. А дівчата чи хлопці більше з вами спілкуються? Однаково, да. В залежності, мабуть, від віку навіть. Якщо це маленькі, то всі однаково. Старші – це в основному дівчата балакучіші, але в залежності від класу, від колективу, від настрою по-різному. Ну, я так розумію, що ви, відвідуючи часто школи, витрачаєте на це час. Це основна ваша робота, основні ваші обов'язки, ви більше нічим не займаєтеся? Ні, це от двох наших колег, це основна робота. Півдня так. Вони відвідують навчальні заклади, наступно півдня вони розробляють цікаві уроки, матеріали, тому що потрібно показати дітям і презентації різні, якусь гру провести, якісь завдання, карточки малюють, пишуть, розробляють для того, щоб цікаво подати інформацію. Тому це їхня основна робота, звичайно. Але коли ми проводимо різні заходи, то ми тоді всім відділом, всі разом долучаємося до них. Відбирали поліцейських кандидатів у шкільні поліцейські як? Проводився конкурс, усі бажаючі могли написати рапорт на ім'я начальника і взяти участь у даному конкурсі. Після співбесіди приймалось рішення, хто буде працювати у даному відділі. Далі ми проходили навчання в місті Тернополі за підтримки наших партнерів з Канади. У нас були цікаві тренери з міста Львова. І вже тоді ми пройшли навчання, нам давали досить цікаві завдання, рекомендації, поради. Таке у вигляді тренінгу проходили. І в кінці, на останній день, ми повинні були дати відкритий урок, де і, по суті, захищали свої знання. Напевно, на цих тренінгах вам розповідали і про досвід закордонний? Так, обов'язково, звичайно. Наші іноземні колеги завжди з нами діляться своїм досвідом, але те, що діє у них, не завжди діє у нас і навпаки. Тому все це дуже-дуже-дуже суб'єктивно. Так, ну будемо прагнути до того, щоб і у нас все було так, як належить бути, щоб діти були захищеними, щоб вони довіряли поліції. Поліцейським і шкільним поліцейським. От
ви говорили про меморандум, він підписаний, все вже оформлено, є підтримка. Ви працюєте з якимись волонтерськими організаціями? Ми працюємо з різними громадськими організаціями, звичайно. У нас відділ так і називається «Зв'язки з громадськістю», тому ми обов'язково співпрацюємо і всі разом долучаємося до такого цікавого освітнього процесу. Якщо ми говоримо, до прикладу, про їзду на велосипеді, про велосипедистів, адже там потрібно теж знати правила дорожнього руху, потрібно знати, як повинен бути обладнаний велосипед, як повинен поводитись велосипедист. Тому тоді запрошуємо громадську організацію. От у нас була така гарна співпраця, де приїжджав голова громадської організації велосипедистів, він привозив свій велосипед і показував, як він обладнаний, що повинен на ньому бути. Це дуже цікаво наочно. Також у нас є різні громадські організації, які займаються певними напрямками. І коли ми говоримо про ту чи іншу тему, то ми намагаємося долучити ще фахівців для того, щоб це було ще більш цікавіше. Ну, я дякую вам за розмову. З нами були Ганна Стрембіцька і Світлана Курська. Дуже вам дякую. Глядачам дякую за увагу. До зустрічі. Побачимося.